Gut, naja. Я чому ти граєш? Чи ти знімай? Коротше, якась штука, не знаю для чого вона, але дуже, дуже кумедна. Три пробірочки, вони зв'язані між собою, і в кожній є дірці. Єдине застосування, яке я подумав. А в мене краще мене відео. Ти так швидко не крути. Такого? Клац. Воно не з тої сторони щось тече. Знаєш, де тобі треба стати? Тобі треба стати з тої сторони. От так я розумію. Секунду. А
Тео, ти ще так видео, не ти да ти оманці. Я не знаю, что это такое.